Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. До вашої уваги наступне відео з серії «Що продалось, що купилося і що продається». Зараз вам швидко покажу. Прошу вибачення за те, що ролики виходять прям геть рідко. За тиждень, по-моєму, ні разу він так і не виклав. Ось, бо нема світла. Банально нема світла, як знімати без світла. Інтернет тут теж не працює. От. Ну, я думаю, це у всіх така проблема, але нічого, переживемо, от, все, нічого страшного не буде. От, ну, хочу показати, ось така ось пам'ятна монета від Національного банку України. На сайті Національного банку України я її не замовив, але придбав на аукціоні Violeti. Так що, кого там цікавить, окремо я там розпаковку не знімав. Вже так, ну я ж кажу, проблема світла прийшла і на Укрпошті мені пішли на зустріч. Ось там отримую посилки, потім вони пробувають, там коли з'являється світло. От. Ну ось така, як на мою думку, така гарна монета. Теж фокус трошки у нас зображення, ось такі ось розвідувальним БПЛ ВЛК-100. От українським розвідувальним. От, який, бачите, він фіксує ворожі танки, ворожі цілі. Гарна монета, мені подобається. От, номіналом 5 гривень. На аукціоні Violeti за 300 гривень. Каталожна ціна там вже 400 і вище, 340 і вище росте. От, так що, думаю, що нормально придбав. От, так, з Національного банку насилено мені за 3, там більше неділь прийшло. Ось рол обігових пам'ятних монет військового зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України в ролику 25 монет за 438 гривень. Плюс доставка там 45 гривень. Ну, така ось. Зараз прямо я ще не розпаковував. От, зараз вам розпакуємо і подивимо, що у нас там за даний ролик. Рол. От. Так, ось таке ось. Такі ось. Не бачите, вже пом'ято. Хоч і запаковано було, але воно пом'яте вже. Ось таке ось у нас має зображення. 10 гривень. Кількість тут 250 гривень. Ось такий ось ролик від Національного банку України. Далі не у нас на відео я вставлю скріншоти від продаж. Так як продажів небагато, збирати і по одному знімати їх не хотілося, і світла не було. Тому вставлю скріншоти, що за скільки там було продано. Там були листівки, там були, ну, здається, навіть монетки там є, ну, всякі різні речі. Поставлю пару скріншотів, можливо, всього вставляти не буду. Ну, побачите, що там таке з цікавих і дорогих. Так, ну далі продовжуємо наше відео і до вашої уваги монетки, які в мене зараз виставлені на аукціоні Violeti. Посилання буде в відео, під відео в описі буде посилання на
Ну, це воно такі ось копані монетки, 15 копійок 1909 року. От копана монетка, трошки так опочищена. От, виставлена від 1 гривні на аукціоні Віоліті. Так, що у нас там, у нас 15 копійок 1924 року. СССР виставлена на аукціоні Віоліті. Тобто за 1 гривні, 15 копійок 1914 року. Ось така ось монетка на аукціоні Віоліті з 1 гривні. Так, 15 копійок 1904 року. От. 15 копійок 1923 року. І 15 копійок. Ці всі монетки копані 1902 року і трошки почищені. Ще у нас виставлена українська ювілейка. Відео, попередніх відео вже є. Вони, ну, зараз їх виставив від 1 гривні. Це у нас енергетика. От, дякуємо залізничникам. Ну, так, це у нас Нептун. Установка, яка потопила корабль Москву. Так, Україна 2002-й. Княгиня Ярославна. Так, це у нас державна, державна родина України. Державна охорона. От, місто Герой Чернігів. Сержантський корпус Збройних сил України. Ці монетки в мене виставлені зараз на аукціоні Віоліті від 1 гривні. Прошу прийняти участь, якщо хто хоче, кому потрібно. Так, що у нас тут виставлені такі? 2 копійки 1863 року. Також монетка копана, трошки почищена і в такому. Так, це у нас Італія. Італія. 5 лір. Кота жалежна ціна 102 гривні, виставлена на аукціоні Віоліті. От так, це у нас Італія 10 лір 65, 160 гривень дана монетка ціна. Не каталожна, то ціна вказана. Так, це у нас копія золотої монети мексиканської. От. Поки я ще її не виставляв, але буде також виставлено. Виставлена, ну, десь буде виставлена. От, кому цікаво, пишіть в коментарях. 5 см, 1861 року. От. Така ось монетка, так, 2 копійки 1860 року. Ну, попередніх відео вже, я думаю, хто там дивиться, вже вони були. 1899, 1-2 копійки царська Миколи II, і також 1899 рік. Ось такі ось монетки будуть виставлені на аукціоні Віоліті, так що попрошу, посилання під відео буде, в описі під відео буде посилання на дані лоти. Всім дякую за увагу, хто не підписався, підписуйтесь, і до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім дякую за увагу. До побачення. З миром вам.